Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в лікарнях та дитячих садках Тернополя ввімкнули опалення, повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть ввімкнути з технічних причин. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це дошкільний заклад номер 1, що на вулиці Жевва 2А. Його відвідує 405 дітей. Вихователька цього закладу Галина Рудавська каже, що опалення вімкнули сьогодні. Показує термометр, який знаходиться в спальній кімнаті. Сьогодні включили опалення, кілька годин назад, 3-4 години, і температура зараз 20 градусів. Але постійно нагрівається, і в нас вже стає тепло, діткам не є холодно. Яка має бути температура для дітей? 20-23 градуси. Це дитячий садок номер 3, що на вулиці Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. Температура по групах середня, мінімальна – це 18 градусів, а так то всюди 20-22 градусів. Досить достатньо і комфортно для дітей. Опалення будуть включати, як мені сьогодні повідомила Ольга Петрівна Похиляк, вони написали лист на теплокомуненерго, звернення. Сьогодні ввечері вже мають включити опалення. Завтра в нас вже буде тепло. При потребі включаються нагрівачі. От зараз в спальні включений нагрівач, але 20 градусів тепла, то я думаю, дівчата скоро будуть виключати. Вони вже десь так для заспокоєння своєї душі включають цей нагрівач. Як нам повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк, увімкнути опалення сьогодні в цих трьох садках не можуть з технічних причин. Сьогодні в місті Тернополі відновлюється теплопостачання до дошкільних навчальних закладів та лікарняних закладів. Так як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадній. Це в зв'язку з технічною можливістю. Завтра, відповідно до розпорядження 264 міського голови, в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу і тепло буде подано. Ці дошкільні навчальні заклади. Всі котельні готові до опалювального періоду, енергоносії всі подані до котелень, і ми готові завтра почати опалювальний сезон для всіх споживачів міста. Богдан Буденчук, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розпорядження про початок опалювального сезону в Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вмикали опалення. Призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла, повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, торік опалення в Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня та 5 листопада. Дирекція футбольного клубу «Нива» Тернопіль хоче, щоб рівненський «Верес» відшкодував зруйноване під час вчорашнього матчу між командами майно на тернопільському стадіоні. Про це сьогодні розповів директор «Ниви» Андрій Тихий. За його словами, дирекція «Ниви» готує звернення до контролю дисциплінарного комітету. За словами начальника міського управління молоді і спорту Миколи Крутя, сьогодні склали акти пошкодженого майна. Детальніше у сюжеті. Ми зараз знаходимося на Тернопільському міському стадіоні. Тут вчора відбувалася гра Тернопільської «Ниви» з рівненським «Вересом». На цих секторах вболівали фанати з Рівного. Ось такими сектори залишилися після гри. Начальник міського управління молоді і спорту Микола Круть розповів, що пошкоджено на центральному стадіоні. Також він повідомив вартість завданих збитків. Здійснені деякі дії зі сторони фан-клубу, які призвели до псування майна комунального підприємства «Тернопільський міський стадіон». Зокрема, сидінь. За попередніми даними, близько 20 сидінь понівечено або поплавлені в зв'язку з використанням фаєрів. Середня вартість одного крісла, яке використовується на центральному стадіоні, близько 200 гривень за одиницю. Відповідно, якщо це буде 20 одиниць підтверджено актом, то це буде 4 тисячі гривень. Буде враховано також його монтаж. Демонтаж рештків минулих крісел і монтаж нових крісел. Так.
Директор футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий пояснив, за чий кошт будуть встановлювати нові крісла. Ці збитки якби не повинні покриватись футбольним клубом «Нива». Поясню чому. Тому що в регламенті змагань професіональної футбольної ліги є пункт, де чітко прописано, що в разі псування майна відповідальність несе клуб гостей. От, відповідно, футбольний клуб «Нива» сьогодні, наступного дня, ми вже направили лист відповідний до голови контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу з проханням розглянути дану ситуацію. І коли стадіон нам надасть акт ще один псування майна, от і рахунок на оплату, от ми їх теж одразу ж направляємо в Київ. Вже тоді контрольно-дисциплінарний комітет приймає рішення щодо стягнення, скажімо так, з футбольного клубу «Верес» відповідної суми, яка буде вказана за псування цього майна. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. 47-річного чоловіка, який захворів на дифтерію, виписали з Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз він перебуває вдома. Про це сьогодні повідомила заступниця головного лікаря цього медзакладу Нінель Марцонь. За її словами, хворий з Чемеровецького району Хмельницької області. Оскільки чоловік проживає на межі Тернопільської та Хмельницької областей, за допомогою він звернувся 15 жовтня до лікаря на Гусятинщині. І з ним чоловік підписав декларацію. 4 дні лікувався в Гусятинській центральній районній лікарні. 19 жовтня його перевезли до Хмельницької міської інфекційної лікарні. 25 жовтня його виписали, повідомила Нінель Марцонь. При поступленні в Хмельницьку міську інфекційну лікарню стан хворого середньої важкості близький до задовільного. Спостерігались нальоти на мигдаликах, температура тіла нормальна, скарг такого загального інтоксикаційного характеру в нього не було. В зв'язку з підозрою на дифтерію хворого було обстежено на цей діагноз. Так розповідає про 47-річного хворого на дифтерію завідувача відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Каже, до них чоловіка направив лікар Гусятинської центральної районної лікарні, де хворий лікувався до цього. Діагноз дифтерія у пацієнта було підтверджено молекулярно-генетичним методом референт лабораторії Центру громадського здоров'я міста Київ. Як стало відомо, пацієнт у 2017 році був щеплений від дифтерії. В Хмельницькій міській інфекційній лікарні пацієнт отримав курс комбінованої антибіотикотерапії, отримав місцеві антисептики і виписаний в задовільному стані. За останні 10 років це другий пацієнт з діагнозом дифтерія, що проходив лікування в Хмельницькій міській інфекційній лікарні, каже Валентина Кузьміна. Та додає, хворий живе на межі двох областей. Пацієнт проживає на межі Хмельницької області та Тернопільської області. Тому спочатку він звернувся за медичною допомогою в Тернопільську область, де хворий був пролікований на протязі 4 днів, а потім з підозрою на дифтерію був направлений в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Можна сказати про те, що буде дифтерія і вона наближається. Тому всі свідомі і розумні люди мають прищепитись для того, принаймні, щоб не загинути від цього захворювання. Щеплені також, як ми бачимо, цих двоє людей, які в нас проліковані, вони були щеплені. Тому вони вилікувались і здоровими, без наслідків, пішли додому. Нінель Марцонь додає, що нещеплені від дифтерії людині може загрожувати інвалідність або смерть. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Зараз у Гусятинській центральній районній лікарні проводять перевірку, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію з захворюванням завтра. 74 учасники змагаються у всеукраїнському турнірі з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Змагання відбуваються на критих кортах у парку Національного відродження в Тернополі. Про це розповів організатор турніру Остап Гевко. За його словами, сьогодні в програмі індивідуальні ігри. В них беруть участь хлопці та дівчата віком від 10 до 12 років. На змаганнях побувала наша знімальна група. Ми на критих тенісних кортах парку Національного відродження в Тернополі. В ці хвилини тут триває всеукраїнський турнір з тенісу «Осінній Тернопіль». За моєю спиною змагаються тернополянин Артем Розвадовський та Ярослав Садовий з Хмельницька.
Артем Розводовський – один з семи учасників з Тернополя. Хлопець розповів про тактику гри. Розводити суперника, подачу сильно подавати, мало помилятися. Суперник не є легкий, треба буде постаратися, щоб перемогти. Батько хмельничанина Ярослава Садового Василь приїхав разом з сином на турнір. Мені дуже подобається теніс. І ще коли Ярослава не було на цьому світі, я вже знав, що він буде грати теніс. Теніс – складна гра, вона фізично складна і емоційно складна. Кожного разу все змінюється буквально від розіграшу до гори, розіграшу від гейму до гейму. Тому наразі в нього перший сет, перші гейми. Я думаю, що він справиться. Саме головне, що він працює над собою. Артем Розводовський переміг в обох сетах з рахунком 6-3, 6-0. За правилами великого тенісу гра складається із двох сетів, у кожному 6 розіграшів. Виграє той, хто першим набрав 40 очок, якщо його суперник пропустить 3 м'ячі. Рахунок визначають за кількістю виграних розіграшів. За словами організатора змагань Остапа Гевка, такий турнір в Тернополі відбувається вперше і триватиме до 1 листопада. Дуже приємно, що це дуже висока перша категорія. Заявилося понад 70 учасників з 19 міст України. Вже пішла боротьба на вибування, це олімпійська система. Програв, вибув, виграв, пішов далі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Остапа Гевка, завтра о 9-й годині розпочнуться парні ігри. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19-й.